що наповнює мене. Паутина глобальної насолоди. Поприще дивної істоти. Хімічні речовини. Міцні рідини. Порожні новини. Тощо. Потоків інформації. Що для тебе знання всіх мінливих законів без пізнання самого себе, якщо через любов не відчуваєш конект Всесвіту? Інтегрувати себе у Всесвіт можна тільки шляхом любові. I love you. Якби пристрасно ми не бажали зробити світ таким, яким світ був 100 років тому, це неможливо. Важливо навчитися отримувати максимум з кожного покоління. Справжнього і віртуального. What is it? What? Шлях закарпатського живопису. Це новий аспект у дослідженні Всесвіту барв. Незримих дій телуричних сил Землі. Особливих місць, до яких потрібно дійти, поєднатися, вловити їх темп і ритм, піддатися їхній гравітації. Кожен існує настільки, наскільки проявляється, зрештою проблиск безлімітної енергії, що нутрує в нас, дає зміст життю людини. Робота, творчість, сенс життя. Я відчуваю, що форму дають мені кольори мого настрою. Будь-яка серйозна справа – спочатку гра. Шлях закарпатського живопису. Всередині коду. Білет на свободу.